Друзі, я вкотре наголошую про ту надзвичайно важливу інформацію, яка стосується надзвичайного стану. Щоб ми також всі для себе зрозуміли, що може перестати працювати повністю мобільний зв'язок. Не буде телебачення, не буде інтернету. Ми можемо залишитися в такій повній інформаційній блокаді. Тому зараз по максимуму використовуємо цю можливість, яка в нас є. Шановні блогери, які зараз з нами спостерігають, будь ласка, по максимуму розповсюджуйте інформацію того, що потребує Майдан. Шановні кияни, просимо, щоб ви зараз долучалися до нас. Руками вам показати, що ми працювали. Ой, руки, зрі, ногти поламали. Ви з Києва? Да. Отпахала сегодня целый день. Отработали. А чем занимались сегодня? Носили брусчатку, ту, которую кололи. Баррикаду, баррикаду, да, укрепляли там на Грушевского. Просили ребят там подносить нам мешки. То есть все, что угодно. Смеси же зажигательные накрывала. Мешком. Мы кровь вчера сдали 900 миллилитров вдвоем. Утром пошли. Толпы были сумасшедшие. Ну, мы где-то за полтора часа. И нас... деньги взяли за это. Деньги и взяли положили и принесли... там в скрыньку. Да, деньги взяли, принесли, положили в скрыньку возле горадминистрации. Ну, возле Киевского горсовета, потому что это... иначе деньги пойдут Богатыревой. Надзвичайно мы зараз звертаємося до всех теле, відео, інших каналів. Просимо всі представництва, журналістське представництва різних країн направити до Майдану зараз свої мобільні групи, фото та відеокореспондентів, для того, щоб ви, можливо, напряму через супутник вели інформацію, вели трансляцію на весь світ того, що відбувається зараз і того, що буде відбуватися на Майдані надалі. Для нас це надзвичайно важливо. Зукромеда Василь, підійди, КМДА, терміново тебе чекає мама, терміново. Новосад Олександр, Терчук Юрій, подзвоніть батькам. Мама Богданчик, держите, ешьте, щоб у нас все було хорошо. Мене зовут Олександр, я з Києва. А снимаю документальный фильм про революцию. Для меня это, знаешь, типа, что в стиле такого поэзии было, да? У меня кино было сначала про людей, да? Про их проблемы. Зачем они сюда приезжают, а что они здесь делают. Вот. А сейчас полностью все по-другому. Снимал момент, как ходили эти медики, лечили людей, да? И через какое-то время принесли человека, то есть полностью без руки. А это все, ну, то есть, как, через какие-то моменты я понял, что человек потерял руку. Оттуда его мужики нашли. Что у него болит? Голова. Это подзадираю? А там кошмар. А я кажу, ну ему надо снять ботинка. Я думаю, боже, я зараз сниму ботинка, и его стопа отпадет. Слава Богу, она не отпала. А звідки ви? Біла церква. Біла церква? Я з Києва. А я живу в Києві. Родом з Києва. Ну ви стали медиками, наскільки я розумію, так? Ні, ну... я медсестра. А я проходив курси першої медичної допомоги. А я на мотоциклі катаюся. Я одного перев'язав. Тут, коротше, що-то стою, стріну руки, руки трясу. Дівчинка говорить, ти як? Я говорю, нормально. Говорить, стоять. Да, нюхай, да, смотри, да, на меня, нюхай, нюхай. Боже, мені сьогодні на шоколому тут понатирали, а я плакала і зайшла в очі. Сижу, кажу, мені пече, пече. Вони відкриють очі, кажу, пече. Негласним правилом, медики і журналісти являються целью номер один для снайперів, поэтому сьогодні ранили дівчинку медика. Хоча вона була далеко від всіх событий, но говорят, ранили в шею. Не страшно з надписью преса ходити? Може робити. Їм пускай буде страшно. Что они стреляют в журналистов, что потом за это придется отвечать. А нам-то чего бояться? Мы нейтральные люди, мы как медики. Это наша работа. Для украинских убийц не обязательно знать английский язык. Они даже читать, я так думаю, что по-английски не умеют. Скорее всего, лучше пускай будет написано на русском пресса или на украинском. Там на самом деле было, ну, там было жутко. Жутко от количества раненых, от всего этого вида крови, когда весь асфальт, скажем так,
в каплях крови, и когда тебя прикрывают бойцы самообороны щитами, потому что работает снайпер по медикам. А это меня на Грушевского, типа металлическая пуля попала, то есть вы вытаскивали. Ну это у меня в кармане, типа много целились. Деньги это ж такое, главное, что остался жив. Ти ніколи не смиришся з тим, що ти бачив, бо погляд одного із хлопців, який вмер на моїх очах, це, ну, воно залишилось у мене, я відпечатком, тобто закриєш очі, і ти побачиш його тоді, коли він вмирав. Люди, коли гинуть у тебе на руках, це дуже больно і дуже емоційно. Після того хочеться нажратися водки. Просто. Що мені тушка показала? Ну покажіть. Це от іменно, дійсно, це не є для солдата нікого, а це є іменно для тушки. Ну а як проти снайперів туш? Снайпери? Він снайперів з дойми сокіру. Ми просто так формуємо. Не треба буде сокіра, нічого, все жорстко. Зараз не немає, що там стоїть. Рубати – це залегка смерть. Це вбив. Я розумію, що там... Хлопці, обережно! Ну, буде навів ще щось. Ну, пацанів молодих і мочити просто-напросто. Це навіть не по-теретецьки, не по-ніякому, це просто по-зверськи. Їх просто треба так, руку відірвав, писок розірвав. Я воюю, моє слово – зброя. Але якщо вже не буде більш кому тримати коктейлі, всі руки поперестрілюють, поперебивають, то моя рука триматиме коктейль молоді. Рівенство, братство, типа, всіх мусорів звільнити, владу поміняти, що за херня, треба бити. Кажуть, він поїхав туди, почав всіх бити, вбив одного. Тут, каже, журналісти зняли, показали по телебаченню, каже, всі почали розпадати. Його начальство вигнало за те, що він був. Короче, каже, після того він почав бухати, вигнали його з гусарки, він почав бухати, жінка від нього пішла, він спився, короче, каже, чи то цей рот, чи то мороз, на краще має. Молоко на смак, як не молоко. Молоко в Адамаскі! Молоко в Адамаскі! Тройка. Четверка, если что надо. Четверка. Ребят, молоко. Молоко, будете? Хлопцы, великий камень, а куда? Ой, даже не скажу. Ну, наперед не треба. І Бог не прийняв, він не послав вогонь на ці злаки, а послав вогонь на це ягня. І тому жертву Авіля він прийняв. І у Каїна зародилась зависть і помста. Бодя, це щось схоже на те, що ти знімав коли-небудь? Ні, це не схоже ні в кого. Ніхто ніколи-небудь не знімав нічого схожого. Ніхто. Ні ти, ні ти. Ні, іноземні журналісти, ніхто. А страху в тебе нема, паніку, типу? Ну, що... Страшно дуже сидіти читати твіттер. Сьогодні я дуже зглупив. Я проснувся раніше, ніж мені треба на зміну йти. А берегі сили, не йти, зачем нам тут всі? Ми зараз візьмемо типу, двох людей, а потім, ну, коротше, у нас свій графік. Я ці дві години сидів і дивився твіттер і фейсбук. Я чуть не посивів, хотілося. Я пішов в гараж, приїхав сюди. І тут знімаю сюжет. Я думаю, мені пофіг, скільки ще до зміни, але тут реально спокійніше. Ти почуваєшся, ти тут контролюєш, ти все бачиш. А коли ти сидиш там і хтось заявив, ті прокоментували, це все інформаційний шум, який шкодить. О,